Слава Україні! Розпочалась 501-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби російські окупанти завдали чергового ракетно-авіаційного удару по території України, застосувавши зенітні керовані ракети із ЗРК С-300 та іранські БПЛА типу «Шахет». В результаті бойової роботи ППО Сил оборони України знищено 5 цих ударних БПЛА. Частина ударних БПЛА влучила в промислові об'єкти та об'єкти інфраструктури на Дніпропетровщині та Кіровоградщині. Також ворог завдав 52 авіаційних удари, здійснив близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, внаслідок обстрілу російськими терористами Лиману 8 цивільних людей загинули і 13 поранено. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулось понад 30 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Вовківки Сумської області та Мілового і Ветеринарного Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. Зокрема, це Карповичі, Грем'яч Чернігівської області, Миропілля, Знопновгородське, Білопілля Сумської області та Гранів, Гатище, Вовчанськ, Варварівка, Цегельне на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Кислівки Харківської області та Нової Горівки Луганської. Намагався наступати в районах Берестового, Новоселівської і Стельмахівки Луганської області. Наші воїни стійко тримають оборону, відбили усі атаки ворога. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Дворічна, Куп'янськ, Кислівка, Кам'янка Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів штурмові дії та намагався витіснити наші війська із займаних позицій в районах Веселого Донецької області. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Новолюбівки, Невського, Білогорівки Луганської області та Діброви, Спірного та Іванівки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Роздолівка, Веселе на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Іванівське, Дружківка, Біла Гора, Дружба. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів, серед них Маркове, Богданівка, Хромове, Часів'яр, Іванівське, Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог здійснив безуспішні наступальні дії в районах Новокалинове, Степове, Первомайське та Невельське Донецької області. Завдав авіаційних ударів біля Авдіївки та Сєвєрного. У той же час противник здійснив артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів, зокрема це Керамік, Бердичі, Авдіївка, Первомайське та Семенівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили усі атаки в районі міста Мар'їнка. Противник завдав авіаційних ударів в районах Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області, здійснив обстріли населених пунктів Невельське, Георгіївка, Єлизаветівка, Красногорівка, Олександропіль, Мар'їнка, Побєда та Катеринівка Донецької області. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Благодатного Донецької області. Завдав авіаційних ударів біля Благодатного та Рівнополя Донецької області. Здійснив обстріли понад 15 населених пунктів, зокрема це Новомихайлівка, Вугледар, Причистівка, Золота Нива та Шахтарське Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаційних ударів в районах Козацького Херсонської області та Оріхова Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів, серед них Новодарівка, Левадне, Малинівка, Гуляйполе Запорізької області, Гаврилівка, Антонівка, Золота Балка Херсонської області та місто Херсон, Іванівка, Очаків Миколаївської області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу противника. Також нашими захисниками було знищено 10 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня,
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 11 артилерійських засобів на вогневих позиціях. Один склад боєприпасів, три засоби протиповітряної оборони та дві станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом українські воїни ліквідували 600 російських окупантів, знищили 4 танки, 11 бойових броньованих машин, 20 артилерійських систем, 7 РСЗВ, 3 засоби ППО, 19 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 15 автомобілів та 9 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!